Ми беремо акумулятор і під'єднуємо до плюса, до мінуса. Виводимо контакти на кнопку. Учень Шепетівського професійного ліцею Микола Кошелевський робить із акумулятора електронної цигарки ліхтарик для українських воїнів. Хлопець розповідає, з таких використаних акумуляторів у ліцеї виготовляють також повербанки для військових. Інструменти у нас поки що всі є, які для виготовлення цього повербанка. Ну, також тут, бачите, плата теж необхідна для цього повербанка, теж потрібно заказувати її, теж трошки часу займає. Виготовляти повербанки та ліхтарі для військових розпочали місяць тому, розповідає заступниця директора з виховної роботи Алла Дзюба. За її словами, використані цигарки приносять місцеві жителі та учні, деталі закуповують за власні кошти. Ми віримо в ЗСУ, ми віримо в нашу перемогу і ми намагаємось якось допомогти, пришвидшити нашу перемогу. Виготовляють прилади учні ліцею разом із майстром виробничого навчання Дмитром Драченком. Чоловік розповідає, з використаних електронних цигарок потрібна акумуляторна батарея. Ці акумуляторні батареї ми можемо зарядити, ми їх спалюємо послідовно між собою. Потім плати. Ми купили, закупили такі плати. Три девайси можна буде одночасно заряджати цим павербанком. Ємність в нього сьогодні ми передали 17 тисяч міліампер, це 14. У вас в телефоні, щоб ви зрозуміли, 3500-4 тисячі міліампер. Заряду такого павербанка вистачає зарядити 5 телефонів, каже Дмитро Драченко. Батарейки є різної ємності. Для виготовлення зарядного пристрою потрібна різна їх кількість. Візьмемо учня телефона, поставимо і поставимо зразу до нашої плати. Що? О, бачите, зарядка пішла. Дмитро Драченко каже, постійно є потреба у використаних електронних цигарках. Для виготовлення ліхтарика потрібний також корпус цигарки. А потім, коли ми зробили наших декілька цих павербанків, ми побачили, що у нас ще багато різних залишилося батарейок з різними ємностями. І нам прийшло в голову, що з них можна зробити оці ж ліхтарики. Заряджати можна його 10 хвилин, а світити він буде 3 дні. Через інтернет деякі деталі до ліхтарика закуповують самостійно, каже Дмитро Драченко. Їх потрібно перевіряти, бо надсилають браковані. Над одним ліхтариком працюють кілька учнів, говорить чоловік. Кожен робить свою заготовку. У нас просто є конвеєр. Одні роблять, підготовлюють плати наші, другі роблять заготовки, під кнопки вирізають, треті паяють наші світодіоди також. Тобто, коли у нас процес, ми вже налагодили, то ліхтарик десь приблизно 20 хвилин. Дмитро Драченко каже, в майбутньому планують для українських захисників змайструвати дрона. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.